Віталій Сорока – військовослужбовець Національної гвардії України. На початку березня він повернувся з-за кордону. Я мобілізований. 2 числа я вже був в часті. Я приїхав з Литви, я на армії 5 років. Війна почала, я зразу повернувся сюди. Віталій Сорока служить у стрілецькій роті. Розповідає, свого часу мріяв про кар'єру військового. Втім, цю мрію втілив старший син Андрій. З 2014 року, розповідає, він став на захист батьківщини. Він не любив взагалі говорити. Мені вже хлопці розказували, що як де він був, куди попадала я, як з окруження виходила. У травні цього року батько та син разом поїхали до зони бойових дій. Ми разом були в Донецьку. Його всі хвалили. Де Андрій з своїми хлопцями, там зразу нормально все стабілізувалося. Через 3 місяці по завершенні ротації батько повернувся додому, а син залишився на Донеччині. Його попросили, бо такі там вкрай необхідні, розповідає нацгвардієць Юрій. Його називали артилеристом-снайпером. Свої любили, а вороги полювали. Ворог так само слухає наші радіочастоти, як ми їхні. І вони вже знали, якщо виходять позивні нашого командира, нашого підрозділу, значить будуть в них проблеми. І то суттєві. І дійсно була інформація, що як його, так і наш підрозділ вишукують, тому що робота сама за себе казала. Із травня по жовтень 2022 року зведений мінометний взвод військової частини під керівництвом старшого лейтенанта Андрія Сороки знищив 4 БТР, вантажний автомобіль, БМП, легковий автомобіль, БПЛА, спостережний пункт противника, 13 укриттів для особового складу, місце для зберігання зброї та наніс ворогові близько 200 санітарних та більше сотні безповоротних втрат особового складу. Багато він виявляв цілей за допомогою дронів, потім пересилав нам координати. По цих координатах ми відпрацьовували цілість з його допомогою. Він також був присутній, допомагав в наведенні, допомагав в розрахунках, вичисляв так, давав поправки, був на місці льотчика. 1 листопада Андрій Сорока готував батальйон до ротації. Вранці на позицію в селі Павлівка, де були, прилетіла ворожа міна 152-го калібру. Того дня він востаннє врятував своїх хлопців, розповідає нацгвардієць Андрій Калюшко. Він загинув на позиції в місті з хлопцями. І ще й при тому, що хлопці всі цілі. Нашого командира не було загиблих. Нас були поранені, нас були контужені. Він був дійсно фаховий спеціаліст. Як військова людина, як людина з високими, хорошими моральними якостями, то в цьому плані, кажу, це дуже велика втрата для нас, як для підрозділу, та й взагалі для Нацгвардії. Тому що такі командири, вони кожен день народжуються. Андрія поховали у рідному місті за тиждень. Батька відпустили додому попрощатися з ним. Молодший син Сергій каже, вся родина хоч і хвилювалась, завжди вірили, Андрій повернеться додому живий і здоровий. Думаю, що з ним завжди все буде добре, бо він був і в 2014 році, і в 2015 році був на антитерористичній операції. Завжди приїжджав, завжди говорив, що з ним все добре. Це дім, який будував Андрій, куди після війни мав повернутися, де планував створити сім'ю, виховувати дітей. Їх дуже любив, каже батько. На другому поверсі 3 просторих кімнати. Це він підшивав, там на другому етажі. Все, теж. Як в відпустку був, так він тут постійно пропадав. Андрію Сороці було 27 років. 9 із них він боронив батьківщину. За виявлені мужність, героїзм та відданість справі, за врятовані життя побратимів, частина, в якій служив Андрій, ініціює присвоєння йому звання Героя України посмертно. Дається нам перемога в цій війні дуже гірко. Ми втрачаємо кращих синів і дочок України. Він був один із кращих. Він заслуговує найвищої нагороди. Віталій Сорока знову повернувся до служби. Тепер, каже, мусить боронити батьківщину за себе і за сина героя. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.